Ми за адресою вулиця Руська біля 7-го будинку, що у Тернополі, близько 12-ї. Рятувальники виявили тут у першому під'їзді на 3-му поверсі в квартирі у пожежі тіло чоловіка. Тернополянка Світлана Озимінська була свідком пожежі. Бачили, що дим ішов через рами, і все, потім приїхала пожарна, вибили вікно там, той бой, і все. Воно. А хто викликав пожежників? А я не знаю, ми не питалися, хто, то я потім питалася, чи там люди, які живуть, то сказали, що мужчина живе лежачий. Головний інспектор міського відділу обласної пожежно-рятувальної служби Микола Вітяк розповів, що загиблий 1946 року народження. У квартирі проживав сам, оскільки його родичі за кордоном. За ним доглядала жінка, яка двічі на день приносила йому їсти. Чоловік пересувався на милицях. О 14-й годині тіло 73-річного чоловіка забрали слідчі на судово-медичну експертизу, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, попередня причина смерті – удушення димом. Діана Ярошенко, Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.